По великому рахунку, для мене 5 років служби в Збройних силах України – це, напевно, були найважливіші роки в моєму житті. По всіх параметрах, по сприйняттю цього світу, по сприйняттю людей, по сприйняттю тих подій, які у нас відбуваються в Україні. Тому кажуть, що там колишніх військовослужбовців не буває, і якщо треба буде повертатися в армію, то я готова. А что ты умеешь как военный? О, що я вмію як військова? Моя служба в армії, вона була трошечки інша. Я не сиділа з автоматом в окопі. Я воювала на інформаційному фронті. Те, що в мене виходить, ну, як мені здається, можливо, непогано. І інформаційна складова під час війни, вона теж дуже важлива. І ми в цьому переконалися всі, починаючи з 2014 року. Тому, щоб сказати, що я, як військова, там, проводила якісь такі певні речі, там, або стріляла, або ще щось, ні, цього не було. Взагалі не стріляла? Ну, я в своєму житті взагалі стріляла, але щоб це було так, як там у солдатів, представників і різних Не, я же не про бои військ. спрашиваю. Я понимаю, что твой фронт – это медиа. Я говорю про то, что навыки военные же есть все равно. Ну, напевно, що вони є в кожного військовослужбовця, незважаючи. Знаєш, мене колись спитали під час одного ефіру про жінку на війні і взагалі про жінку в армії. То я сказала, що якщо жінка приймає рішення йти служити снайпером, до прикладу, то вона має розуміти, що вона там робитиме, і вона має нести відповідальність за прийняте нею рішення, йти в цьому напрямку. Я свідомо йшла в армію саме в інформаційний сектор, тому я удосконалювалася як воїн інформаційних військ.